було передано міському голові документи розпорядження та повідомлення від казначейства нашого Смілянського стосовно, що заблоковані рахунки у зв'язку з бездіяльністю ВО керівника відділу охорони здоров'я, який не оформляв більше місяця електронний підпис, там і складений адмінпротокол з дане порушення, і 10-го числа заблоковані рахунки. Ну, в принципі, ця бездіяльність тягне, як мінімум, дисциплінарна якусь відповідальність. Тому хотілося б привселюдно було той подати Олексію Олександровичу, щоб побачити його реакцію, яка буде на даного керівника. Бо, оскільки ми бачимо, премії 100% постійно він йому надає, а тим глянемо за його бездіяльність, дасть він чому місяці ще раз премії, або ж все ж таки буде якась відповідь особи дисциплінарному стягненню. Ну, також сьогодні ж прийшли задати питання стосовно, є пояснення записка офіційна вчорашньої бюджетної комісії, де виділяється 4,2 мільйона, хоча оголошують постійно, що 7,2, є постійно розбіжності, недомовленість один до одного, дезінформація постійно входить. Чому? Тому що ми звертались до всіх депутатів, до міського голови, щоб нас забезпечили до кінця серпня місяця. А зараз хочуть виділити кошти, щоб забезпечити там частково до червня. А чим загрожує саме відділу тепер те, що заблоковані рахунки? Зараз заблокований рух коштів, окрім захищених статтів. Тобто будь-які це комунальні послуги, це послуги, ну, не комунальні послуги зв'язку, або будь-закупка якоїсь канцелярії, послуги інтернету, вони на сьогоднішній день неможливо їх оплатити. Ну, я гадаю, після сьогоднішнього передання документів, все ж таки вони ж вже втрутяться, будуть вирішити це питання, бо так також неможливо, щоб відділ був повністю заблокований.